І на тлі загального спаду епідемії в Україні вперше за тривалий час можуть з'явитися аж 9 зелених областей. На зміну кольору претендують Київ, Вінницька, Львівська, Миколаївська, Полтавська, Херсонська та Чернігівська області, а також Прикарпаття та Закарпаття. Це означає, що обмеження дещо послаблять, хоча дотримуватися дистанції та носити маски доведеться все одно. Про ситуацію в регіонах, що мають найбільші шанси позеленіти, дивіться далі. Ще місяць тому Миколаїв був у червоній зоні. Наразі про це вже майже нічого не нагадує. У крамницях покупці без масок, транспорт у години пік переповнений. Маршрутки, здається, геть забули про карантинні вимоги. Патрульні щодня фіксують порушення. Було складено патрульними протоколів за частиною першої статті 44 прим. 3, 51 протокол, та за частиною другої статті 44 прим. 3, 917 постанов. Ковідна статистика на Миколаївщині покращилася. Лікарні заповнені менш ніж наполовину, кисневі ліжка на третину. Усе через те, що половина населення вже перехворіла чи вакцинувалася. Ми у помаранчевій зоні лишалися по одному показнику, це по показнику виявлення хворих. По ліжкам ми вже давно можемо виходити і по охопленню обстеженнями ми також більш ніж вдвічі перевищуємо показник, який нам рекомендує держава. Містяни припускають, що ймовірне послаблення карантинних обмежень може бути пов'язане з наближенням курортного сезону. Я не бачу сенсу от ці красні, жовті зони, якщо ніхто не придержується, як жили, так і так і живемо, тому переходити з красної на зелену зону, це, чесно говоря, смішно, зі сторони, я говорю, це виглядить. Не бачу перспективи. Прикарпаття шаленими темпами змінює карантинне забарвлення і перестрибує із зони в зону. У квітні з червоної одразу в жовту, а з наступного тижня область має всі шанси позеленіти. Перша Івано-Франківська міська лікарня напівпорожня. Сплеску захворюваності немає. Так, 60, 70, 80 чоловік. З них більше половини – це підтверджені ПЛР. Тепер відмічається тенденція, що хворі більш такі важкі, перебіг якийсь з ускладненням. Ускладненням, по, зокрема, по легеневій недостатності, по нервовій системі, по психологічному стану. Хворі тяжчі. Відступив ковід із навчальних закладів. Діток на сьогоднішній день у нас є 4. Тоді, коли була червона зона, таких дітей офіційно підтверджених, за тою інформацією, яка була в департаменті освіти, було 60-50. Тобто, знов тут можна говорити про те, що стабілізувалося. Освітяни запевняють, показники поліпшились завдяки обмеженням. Дистанційна форма навчання, тому що, наприклад, у нас були такі періоди, коли навчалися учні початкової ланки 1-4 класи, а 5-11 вчилися дистанційною. Минулої п'ятниці в області почали вакцинувати педагогів. В Івано-Франківську зголосилися вже майже 300 вчителів. Жанна Дучак, Марина Михайловська, подробиці телеканал Інтер.